Війна за зачиненими дверима. Хмельницькі громадські діячки вийшли на акцію за Стамбульську конвенцію. Вона – так званий міжнародний стандарт захисту жінок від усіх форм насильства. Україна хоч і брала участь в розробці документа і навіть підписала його 10 років тому, та до ратифікації у парламентарів руки так і не дійшли. Це буде звітність нашої держави перед міжнародними організаціями та партнерами про те, які ж заходи робляться на запобігання даної проблематики. Також буде створені шелтери, так звані кризові кімнати, адже вимагається і потребується на кожних 100 тисяч населення одна така кімната. Усім перехожим громадські діячки роздавали інформаційні листівки та розповідали про важливість ратифікації Стамбульської конвенції. Пані Станіслава каже, хоча й сама ніколи не стикалася з насильством, та все ж підтримує документ. І додає, в сім'ї не має бути місця силуванню. Я дуже підтримую таку конвенцію. Хай там буде, щоб все було гаразд в сім'ї, бо треба, щоб діти зростали в спокої, в мирі, в злагоді, щоб вдома було все добре. Активістка Тетяна Баєва каже, на підтримку угоди вже зробили чимало. У 2020 році петиції щодо ратифікації Стамбульської конвенції підтримали більше 26 тисяч людей. Однак це не зрушило справу з мертвого місця. Ми розробили звернення, яке пішло вже гуляти по всій Україні, до керівництва Верховної Ради, голів фракцій Верховної Ради, щоб вони ратифікували Стамбульську конвенцію. Мені вже прийшли перші відповіді. Подібні мітинги пройшли в багатьох містах України і стали передвісником майбутньої всеукраїнської акції в Києві. Туди одразу ж після дійства рушили небайдужі. Спочатку біля Офісу президента, потім біля Верховної Ради буде така всеукраїнська акція з вимогою ратифікувати Стамбульську конвенцію. Активістки сподіваються, їм вдасться привернути увагу парламенту до проблеми насильства. І конвенцію найближчим часом все ж приймуть. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, Максим Резнік. Новини 33 канал.